Представтесь, будь ласка. Під час розслідування виявлено окремі порушення, які не мають прямого відношення до спалаху, який стався, але вони, тим не менше, є порушеннями і могли би спровокувати за інших обставин не менш потужний спалах. Наприклад, було виявлено, що насправді замовниками було надано окремі страви, і власники закладу їх люб'язно прийняли і використали для приготування інших страв. Всі, хто захворіли, вони страви після їх транспортування додому замовника не вживали, вони їх вживали виключно в закладі громадського харчування. І єдиний факт, який пов'язує всіх захворілих, це перебування на весіллі. Тислі терміни, знайти причину захворювання, визначити межі ризиків, пов'язані з тим чи іншим закладом, і вжити вичерпних заходів з тим, щоб ризиків не існувало надалі для жодної людини, яка переступить поріг того закладу.